Так, будь ласка, продовжуйте. Шановна Іра Геращенко, героїня, яка завжди стоїть на свободі, на сторожі свободи слова, дякую, що ви дали можливість мені зробити цей подарунок. Українська громада, українські люди просять мене, з якими я проводжу зустрічі щодня, передати оцього гарбуза нашим урядовцям. Знаєте, за українською традицією, коли дівчата відважують нелюбих женихів, вони їм дарують гарбуза. От люди, оцю владу, яка в нас є сьогодні, вони її не просто не люблять, вони її ненавидять, цю владу. І сьогодні українські люди передають уряду Азарова гарбуза, а завтра прийдуть з вилами. Тому я після закінчення виступу, я передам і сподіваюся, що представник уряду Іван Іванович внесе цього гарбуза до прем'єрського кабінету, щоб ви знали, як люблять вас люди. Гляньте, який гнилий цей гарбуз, як ваша влада. Отакий гарбуз. А тепер з приводу цього законопроекту. Я теж за декриміналізацію і за впровадження європейських стандартів кримінальне судочинство. Бо сотні тисяч українських людей сидять ні за що в тюрмах. Сидять роками, без судів, без слідства. Але, шановні колеги, ви, будь ласка, подумайте, а коли прийде час, бо ця влада не є вічною, по якій статті ви будете судити Азарова, який сьогодні мільйонів пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, чорнобильців незаконно протокольними рішеннями Кабміну забирає пільги? По якій статті ви будете судити інших посадовців, які сьогодні принижують, обкрадають громадян України? Тому справа Тимошенко, ви правильно кажете, розвалилась давно, від самого початку. Але не треба робити ведмежої послуги Тимошенко, тому що ви, декриміналізуючи цю статтю, фактично припиняєте по нереабілітуючих обставинах. Вона доведе, що вона є невинною, а ця стаття має бути використовуватися проти тих посадовців, які є винними, проти нинішніх посадовців, за харківські газові угоди, за московські... Дякую. Дякую, дякую. Так, Шишкіна, фракція партії, фракція БЮТ, Батьківщина. Володимир Яворівський, будь ласка. Олег, звичайно, треба було дівчину, щоб дівчина вручила.